Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейновича-Курда. І сьогодні ми поговоримо про дітей, а точніше про підлітків. Так, з підлітками буває часом дуже важко. Проте, як зробити так, щоб деякі дії, які вчиняють підлітки, не мали впливу на їхнє подальше життя? Наша читачка поділилася своєю історією. Півтора місяці тому моя неповнолітня донька з подружками були в відомому магазині косметики. Я не знаю, що їм стукнуло в голову, але вони вирішили вкрасти косметику, змагаючись, хто вкраде на більшу суму. Моя донька вкрала на суму 250 злотих. На касі мою доньку піймали. Подружки встигли втікти. Викликали поліцію і нас з чоловіком, склали акт, ми сплатили за вартість товару. Вдома провели бесіду, а сьогодні раптом прийшов виклик до суду. На що нам далі чекати, до чого готуватись? Доньку я не вигороджую, розумію, що не права. Взагалі у неї ситуація з крадіжкою вперше. Ну, що б я хотіла сказати спочатку? Що кваліфікація правопорушення такого, як крадіжка, виходить за сумою, на яку було викрадено товар. У вашому випадку донька вкрала на 250 злотих. Розподіл між адміністративним і кримінальним правопорушенням на осінь 2023 року становить 800 злотих. Тобто в вашому випадку це адміністративне правопорушення. Якщо б сума викраденого товару була понад 800 злотих, це вже була б інша історія, це вже було б кримінальне правопорушення. Чого ж вам чекати в суді? До речі, це буде сімейний суд і суд у справах неповнолітніх. Вам чекати в суді, скоріш за все, треба буде штрафу. Окрім того, що ви оплатили вартість товару, ще покарання може бути таке, як штраф. Проте це не єдине покарання, яке може бути застосоване для підлітка, який вчинив якесь правопорушення. Що ж ще може бути? Може бути те, що суддя присудить послухати якісь лекції, походити на якісь психологічні виховні курси. До цього треба ставитись дуже серйозно. Якщо правопорушення було б більш серйозним, то в цьому випадку і сім'я може бути такою, за якою встановлюється нагляд. Може ходити до вас працівник соціальної служби, перевіряти, в яких умовах живе дитина, чи не спричиняють ці умови те, що дитина вчинила крадіжку, може їй чогось не вистачає в житті. В деяких випадках дитину можуть навіть вилучати з сім'ї, якщо вважають, що сім'я погано впливає або не створює для дитини певних умов. Тому треба дуже серйозно поставитись до того, що вам присудить суд. І це є дуже важливо. Діти інколи не розуміють наслідки своїх дій. Що б я радила вам ще зробити? Підготуватись до суду. Як це можна зробити? Якщо ви кажете, що у вашої дитини не було проблем з законом і у неї взагалі хороша поведінка, то ідіть, будь ласка, до навчального закладу, до школи, до ліцею, де ваша дитина вчиться і візьміть характеристику від учнів, від колективу школи, що дитина не мала проблем взагалі в школі, що в неї хороша поведінка, що вона гарно вчиться. Але, звичайно, це в тому випадку, якщо все в школі дуже добре. Якщо ваша дитина відвідує якісь гуртки або є членом спортивної секції, у цьому випадку я б радила теж взяти якусь характеристику, яка характеризує найкращим чином вашу дитину для того, щоб суд це врахував. Звертаю вашу увагу, що нічого не проходить просто так. І якщо ваша дитина, будучи неповнолітньою, скоїть іще якесь правопорушення, то наслідки для неї вже можуть бути не такими легкими. Спробуйте пояснити це дитині, що наступний раз у неї можуть бути дуже великі неприємності, які можуть вплинути на все її подальше життя. Ще в Україні, коли я до війни проводила лекції з дітьми, особливо з підлітками, я намагалась їм пояснювати, що ваша проста дія, яка вам здається, ну, наприклад, ви штовхнули іншого хлопчика, може мати серйозні наслідки, враховуючи те, що він може отримати травму. І для вас, і для ваших батьків це можуть бути серйозні наслідки. І не лише матеріальні. Тому розмовляйте зі своїми дітьми. Пояснюйте їм. В деяких випадках з дітьми варто говорити превентивно до того моменту, як вони вчинили якесь правопорушення. А з вами була адвокат Регіна Гусейнова. Більше моїх юридичних порад, більше блогів і взагалі цікавої інформації на нашому порталі sestry.eu.